Вводити локдаун запізно. Депутати Верховної Ради спільної із епідеміологами та медиками у ток-шоу «Право на владу» обговорили плани уряду щодо введення жорсткого карантину на початку 2021 року. Монобільшість – за, опозиція – проти. Чому? Детальніше у наступному матеріалі. Народний депутат від Луцька та голова політичної партії «За майбутнє» Ігор Палець розповів, що субвенція у 1,5 мільярда гривень, яку уряд виділив регіонам на нові ліжкомісця, немає. До цього часу гроші в області так і не надійшли. Досі існує і проблема із виплатами зарплат медикам. А що буде, якщо буде локдаун? А не збільшиться нічого. Тому що уряд прийняв 3 тижні назад рішення виділити гроші регіонам, субвенція 1,5 мільярда гривень, для створення нових ліжкомісць. Регіони законтрактувалися, знають, де зробити ці ліжкомісця, як зробити, вже мають звідки привезти. А субвенція до цього часу не надійшла в регіони. Грошей в регіонах цих 1,5 мільярда немає. І от коли такі ресторатори, фопівці погодяться навіть і підуть на локдаун, хоча я вважаю, що пізно і нема змісту вводити локдаун. Нардеп у прямому ефірі «Право на владу» наголосив, що якщо сьогодні закрити країну на локдаун, епідемію в Україні не зупинити. А обіцяні президентом 8 тисяч допомоги малому та середньому бізнесу чекати не варто, бо казна порожня. Навіть якщо сьогодні закрити країну на локдаун, ми не зупинимо саму епідемію. Який буде ефект? Ефект буде смерть бізнесу, смерть фопів, рестораторів, готельєрів, всіх, буде їхня смерть. Чому? Тому що грошей, навіть цих 8 тисяч, які обіцяні, не буде. Тому що ці гроші передбачені з ковідного фонду. А ковідний фонд вже 3 тижні не проплачується, ні одна платіжка, крім зарплат лікарям, ні одна платіжка з ковідного фонду, велике будівництво, все інше не проплачується з казначейства. Грошей немає, на папері є, фізично немає. Тому локдаун не дасть наслідку збільшення ліжкомісць, яке потрібно робити, не дасть збільшення місць в реанімаціях, яке потрібно робити. Він не буде мати ніяких наслідків, крім смерті бізнесу. Тому моє бачення, нам вже пізно вводити локдаун. Ми повинні контролювати масковий режим, ми повинні говорити, пускати соціальну рекламу по телебаченню про те, що треба тримати соціальну дистанцію, і всі хай працюють, ми вже нічого не змінимо. Також присутні у студії опозиційні сили припустили, що статистика смертності від коронавірусу в Україні набагато вища. Наразі офіційно низький відсоток смертності не має нічого спільного з реальністю. Смертність зростає, однак через невелику кількість тестів багато летальних випадків в офіційну статистику не потрапляє. Владислав Корнелюк для новин на часі.